Це Конотоп – невелике містечко на Сумщині. Тут трамваї ходять куліями, що їх звичайні конотопці проклали власноруч. Центр прикрашає пам'ятник коню, один з небагатьох в Україні. І, можливо, чаклують справжні конотопські відьми. Ви взагалі це знаєте, де знаходиться? Це Конотоп. Це кожна втора жінка – це відьма. Тоді росіяни так і не зайшли в місто. Воно місяць було в оточенні. А 364 роки тому російська армія тут зазнала нищівної поразки у Конотопській битві. Нині ж у містечку триває битва духовна з російськими і радянськими назвами вулиць. Це просто мега-архіважливо. Це не то, що це супер на часі. Я вважаю, що ще це лишнє. Ми пробували боротися, ми продовжуємо боротися. Збирали підписи, щоб не перейменували. Ну і перейменували. У Конотопі 427 вулиць, провулків і площ. У 2015 році перейменували понад 70 з них. З 2022 року змінилися ще 44 назви. На черзі більше сотні, тобто незабаром оновиться кожен другий топонім у місті. На думку міського голови, це вклад у майбутню перемогу над Росією. Це супер на часі, бо на часі це було ще в 91-му році, треба було зробити. Аби ми тоді очистилися, енергетично очистилися, очистилися ментально, духовно, очистили ці всі топоніми, прибрали. Ось ми б тоді змогли набагато легше, швидше прибрати з свідомості багатьох оцей комплекс меншовартості, оце хахлізм оцей. Віднедавна Конотопом почали курсувати нові автобуси – подарунок від чеського міста Острава. А на честь директора комунального підприємства, яке передало автобуси, Даніеля Моріса, назвали ось цю вулицю. Новий транспорт сюди поки не їздить. А місцеві жителі через понад півроку після перейменування ще користуються старою назвою – 6 вересня. За радянських часів ця назва з'явилася з нагоди звільнення міста від фашистів. Раніше це був і День міста. Це, виходить, вулицю купили автобусами. Ну, якось так. Збирали підписи, щоб не перейменували. Ну, і перейменували. Я ж вважаю, що нормальна назва була міста, вулиці. Ну, тут вишнева, тут багато вишень росте. Хай би вишнева була, щоб ніколи ніхто не міняв її. А ця вулиця, колишня Тургенєва, віднедавна носить ім'я Валерія Залужного. Її жителі до нової назви ставляться здебільшого позитивно. Нормально, краще, ніж Тургенєва. Набагато. Краще жити там, коли у нас все ухожено. Все краще так. Жити, коли все доглянуте, все добре. На будь-якій вулиці. Назва не грає жодної ролі, як на мене. Ви знаєте, ми тут стільки були поломані. Тут стільки списів зламали, коли змінювали в 2014 році, що тепер я все спокійно сприймаю. Залужного так Залужного. Залужного так Залужного. У Києві ж свого часу відмовилися від ідеї назвати вулицю іменем головнокомандувача ЗСУ. Адже законом встановлено, що вулицям присвоюються імена фізичних осіб лише посмертно. У міського голови Конотопа, батьки якого нині живуть на вулиці Залужного, є свої аргументи. В деяких питаннях ментального характеру, в деяких питаннях якраз стратегічного, патріотичного характеру, я вважаю, що десь, якщо ми приймемо рішення, яке не заборонено, по суті, то нічого тут поганого немає. Для Валерія Залужного, ну ми всім вдячні, да, ну не можемо вийти зараз на сіна проспект і кажуть, дякуємо, Залужний, да? І ми від імені всієї громади підтримати його, показати, що ми віримо в його талант, віримо в його справедливість і силу, ми назвали вулицю про його честь. Тобто це від усієї нашої 100-тисячної громади, це йому такий енергетичний посил. Найбільше ж суперечок у Конотопі викликало перейменування вулиці Красногірської на Варшавську. Дехто у назві Красногірська бачить радянський слід, дехто – ні. Так слово само красне, що це у нас все то село якесь красне, то вулиця красна, то ще ж не інтересно так. Хай лучше якісь старі будуть назви чи нові якісь. Красногірська, що це? Красна гора чи що? На що вона впливає, я не знаю. А тепер Варшавська. Не знаю. Нам до Варшави ще далеко.
Я вважаю, що нічого тут такого страшного не було в названнях. Це Красногірське. Якщо б ну, там проспект Леніна був, ну там ладно, це так. Да. А так, що можна було і не перейменувати. У нас більш глобальні проблеми в місті, ніж вулиці. Співробітник місцевого краєзнавчого музею Олександр Акуліч теж не згоден з перейменуванням. Він вивчає історію Конотопа і проводить історичні екскурсії містом. Красногірська є історична назва, вона так і з'явилася під такою назвою, ще її перша згадка – 1725 рік. І відштовхуються вони як Красні Горки, це як то Володимир Красне Сонечко. Це була одним із тих, що тригерів, після котрого прискіпливо ставляться до деяких перейменувань. Проти перейменування виступив депутат міськради Андрій Франчук, в окрузі якого розташована колишня Красногірська, і активісти з громадської організації «35-й квартал». Їх обурило й те, що інші вулиці, всупереч закону, назвали іменами живих людей – Моріса і Залужного, а також відсутність громадських обговорень. Перейменовуємо вулиці в честь людей з іншої держави, яка ще жива, передала нам просто автобуси, а у нас кожен день гинуть герої. Начебто спустилися на децентралізацію, і логіка повинна полягати в тому, що в громаді сила. А виходить так, що на місцях якісь церкви з'являються і можуть без думки обговорення людей приймати такі рішення. Активісти склали петицію проти перейменувань, зібрали достатньо підписів, утім міськрада її відхилила. Міський голова вважає супротив перейменуванню політичним піаром опонентів. В самому тексті петиції написано відмінити повністю рішення, тобто не в частині там однієї чи двох вулиць, якими він там, на яких він там політичний піар собі робить, а відмінити повністю все рішення. А це рішення містило, зокрема, перейменування однієї з вулиць міста, однієї з центральних вулиць міста на вулицю, яка носить тепер ім'я Романа Шухевича. Уявляєте? Тобто це животне, яке виконує, очевидно, якісь чиїсь замовлення. Щодо думки громадськості, то нові назви для вулиць обговорювала спеціальна комісія з дерусифікації, пояснює міський голова. Містянам пропонували долучитися до дискусії на сторінці міськради у Фейсбуці. Конотопці, з якими поспілкувалася ДВ, не знали ані про таке обговорення, ані про факт перейменування вулиць. Вже перейменували? Не знаю. Ну, я не знала, що перейменували. Не чув. Якогось обговорення тут не було? Ні, такого, не було. В основному на роботі, так що ніколи було, як казати, розговорити і слухати. В Інституті нацпам'яті наголошують, процес перейменування має бути зрозумілим громаді. В кожному випадку потрібно досліджувати, вивчати, піднімати архіви. Тому тут в цій роботі надзвичайно важлива участь і дослідників, істориків, краєзнавців для того, щоб справді цей процес був виважений, обґрунтований і був зрозумілим для всіх. Новий закон про засудження російської імперської політики в Україні та деколонізацію топонімії набув чинності наприкінці липня цьогоріч. За ним впродовж півроку з публічного простору мають зникнути російські й радянські топоніми. Є винятки для постатей, які зробили значний внесок у розвиток певного регіону чи України загалом. Комісія Інституту нацпам'яті розроблятиме рекомендації для органів місцевого самоврядування, що підпадає під перейменування, а що ні, як краще обрати нову назву. Поки така комісія у процесі створення. Назва вулиці – це не лише як вияв пошани до творчості того чи іншого письменника. Насправді, в радянський час це був фактично маркером вищості російської культури. І тому усунення таких маркерів є надзвичайно важливим сьогодні. Це навіть відкриває шлях для того, щоб ми краще, більше дізнавалися, пізнавали власну історію і бачили, увічнювали пам'ять про тих, хто справді пов'язаний з тим чи іншим цією чи іншою громадою, з тим чи іншим містом чи селом. З конотопським краєзнавцем Олександром Акулічем ми говоримо на перехресті колишньої вулиці Леніна, а нині Червоної Калини, і Варшавської, раніше Красногірської.
Олександр каже, війна значно підігріла цікавість місцевих до його історичних екскурсій і минулого рідного міста. Так як я до 24 лютого майже не проживав у місті, а працював у Києві і жив постійно в Києві, то мені не давало ентузіазму приїздити ще на вихідний. І коли пишеш, що да, екскурсія, тут приходять дві людини, і ти такий думаєш, і навіщо я сюди їхав, і кому це цікаво. А от після повномасштабного вторгнення у людей з'явилась цікавинка, де вони живуть. У Конотопі, за 80 кілометрів від російського кордону, поки побоюються вішати нові таблички для перейменованих вулиць заради конспірації. Але не бояться класти нові дороги. Хоча не всюди, показує нам Павло, місцевий активіст. Це Європейська площа була перейменована в рамках декомунізації у 2015 році. Раніше називалася площею Новікова. Якось за 8 чи навіть 9 років, так, особливо тут нічого не змінилося. Принаймні, не в європейську сторону так точно. Попри все, 17-річний Павло каже, що мріє пов'язати своє життя з Конотопом. Хлопець хоче, аби місто змінювалося не лише номінально. Ми зверталися до влади, ми казали, що давайте, може, будемо змінювати не так багато вулиць, але зате будемо змінювати щось на них фундаментально. Наприклад, якщо ми змінили назву вулиці, ми там створюємо ОСББ, проводимо якусь модернізацію, банально робимо ремонт на дитячих майданчиках цієї вулиці. Це не дуже дорого, і це дійсно потрібно.